Для закарпатських водіїв не секрет, що місто через річку Тису на автомобільній дорозі міжнародного значення М-26 Вилок Неветлен-Фолу КПП Дяково у СМТ Вилок у поганому стані. Це підтверджують і останні обстеження. Експерти виявили руйнування монолітної бетонної плити проїзної частини мосту. Якщо не реагувати тепер, ці процеси лише посилюватимуться. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав перший заступник голови закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Цитую: аби уникнути подальшого руйнування мостової конструкції, служба автомобільних доріг у Закарпатській області найближчі кілька днів готова розпочати ремонтні роботи. У зв'язку з погодніми умовами на це може знадобитись близько півтора місяці. Щоб грамотно скерувати потік автомобілів, розробляють тимчасові схеми руху на час ремонтних робіт. Перш ніж затвердити їх, погодять з управлінням патрульної поліції в Закарпатській області, департаменту патрульної поліції, управлінням превентивної діяльності головного управління національної поліції в Закарпатській області та головами відповідних територіальних громад. Про новий тимчасовий маршрут громадськість та водіїв повідомимо додатково, написав Білецький.